Мої вітання глядачам, з вами на 9-му каналі Юлія Бублик та мій прогноз погоди на п'ятницю, 22 листопада. Останній день робочого тижня у Дніпрі буде сухим, сонячним і безхмарним. Але позитив на цьому закінчується, бо вулицями гулятиме той самий східний вітер, який прослизнув у місто напередодні. Його пориви і не думають слабнути, сягатимуть 14 метрів на секунду. Крім того, за вікном триматимуться морозні температури. Найпрохолодніше буде уранці – 7 градусів нижче нуля. У день стовпчики зростуть до мінус 2 за Цельсієм. Атмосферний тиск і надалі триматиметься високих значень, а вологість повітря – комфортних. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У тандемі мороз і сонце невблаганний східний вітер явно не відчуває себе третім зайвим. У Марганці та Нікополі його пориви розженуться до 16 метрів на секунду. Температури у цих містах коливатимуться від мінус 4 до мінус 1 градусу, а височина буде ясною. Малохмарно у п'ятницю над Кривим Рогом та Жовтими Водами. Пориви східного вітру там 14-метрові, а температури такі – мінус 5 вночі, 0 за Цельсієм, 1 тепла у день. Тим часом північні куточки області найпрохолодніші. Кам'янське матиме від 7 до 2 із мінусом, 6-2 морозу обіцяють в Новомосковську, мінус 8 – 0 градусів буде у Павлограді. Вітер в усіх трьох містах сягатиме 15 метрів на секунду. Атмосферний тиск по Дніпропетровщині лишатиметься дуже високим, а вологість повітря – нормальною. На цьому все. Приємної вам п'ятниці, бережіть носи та щоки від потужного вітру, а своє здоров'я – від міцних морозів. Одягайтеся тепліше, кутайтесь у ковдри і з чашкою теплого чаю дивіться прогноз погоди на вихідні. Його за добу повідає моя колега Анастасія Парнет. А я прощаюся із вами до нових зустрічей. Побачимось на 9-му. Щасти!